Рослини відчувають любов. Вони краще ростуть, коли ви наділяєте їх своєю турботою. Саме про рослини, про те, як же за ними доглядати, будемо сьогодні говорити з Андрієм Рязановим, власником розплідника декоративних та плодових рослин. Дуже рада бачити вас сьогодні в студії. Пане Андрію, ви прийшли не самі, принесли з собою ось таку красу у нашій студії. Зараз тут все пахне ялинками. Дуже класні, гарні рослинки тут з'явилися. Трошки освіжили і додали краси. Що ж потрібно для того, щоб любити рослину? Чому ви обрали собі за життєвий шлях саме догляд за рослинами? Ну, по-перше, доброго дня, Юля, доброго дня, шановні глядачі. Чесно кажучи, це в деякій мірі це сімейний бізнес. Мій батько Михайло Борисович, він розпочинав наш розсадник. Просто рослини були трохи другі. Були в нас напрямки. Ну, як і в кожній фірмі, є напрямки. Є напрямки троянд, напрямки плодових рослин. Я саме у нашому розсаднику відповідаю за оце, за оцю красоту, за декоративне направлення. Це хвойні, це троянди, це декоративні кустарники, які, до речі, в Україні зовсім недооцінені, можна так сказати. Недооцінені, так, зараз же, наскільки зараз модно, дуже багато людей звертаються зараз за декоративними квітами і рослинами також, хочуть наповнити свою оселю красою і, звісно ж, і в горшках, і так просто у ґрунті висаджують рослини. Так, саме так. Я повторюся, я займаюся з цим з дитинства. Можна сказати, хлопці там виростав, хтось на футболі, хтось з батьком у гаражі. Я виростав з батьками на полі, на плантації. І спочатку, ну, я пам'ятаю і 90-ті роки, ну, я вже не такий не хлопчик, 45 років. Я пам'ятаю, в 90-ті зовсім не брали оце направлення. Ну, люди що хотіли. До речі, ця тенденція і досі залишилась. Троянди чи плодові рослини. Тобто по цей день є категорія людей, які бачать свій сад тільки в його самому цьому примітивному, утилітарному назначенні. Тобто сад – це, ну, український класичний садочок. Вишня. Ну, яблунька. Так, щоб можна було вийти і поживитися, що з'їсти, так? Да, ну, влітку чи навесні трохи там тюльпанчиків, трохи такої. Але ж зараз все змінилося, так? Так, так. Зараз люди, і це не зараз, це з початку 2000-х почалась тенденція. Люди висаджують, я знаю такі сади, де зовсім нема плодових рослин. Ну, це, як правило, да, будемо відверті, це заможні люди, зовсім нема ні яблунь, нічого. Люди кажуть, нам воно це не треба, ми це купимо, хвойні вони садять. І я спочатку сам не розумів, чому. Але я прочитав досить таку мудру фразу, Ларош-Фуко, здається, сказав, що висаджуючи сад, ми становимося щасливі на все життя. Чули, може? Це правда, там, так, да, і є. Щось, ну, дословно не пам'ятаю, ну, щось типа, хочеш стати щасливим на один день, напийся, хочеш стати щасливим на рік-два, оженися, хочеш стати на всю життя, розбий собі сад. Ви щаслива людина? Так, да, звичайно. У вас багато вже виросло. Да, і хочеш, ну, є деякі люди, котрі, ну, от я сказав вже, ця група, це, як правило, заможні люди, котрі багато роблять, багато заробляють, вони зовсім не хочуть плодових, ну, може так, тільки фрагментарно. І ці люди, вони насправді, ну, да, здається, вроді не дуже умні. Там. Насправді ці люди мудрі, бо вирощуючи ялинки, чи троянди, чи деякі там ялівці, їх з'їсти неможливо, але людина, не знаю, покращує чи піднімає на інший рівень. Це ж зовсім інше повітря. Якість життя. Якість життя – це досить об'ємна така субстанція. Якість життя, ну, вона
кажеться, ну, здається, ну якість, якість. Ні. Насправді людина, коли повишає якість життя, вона має завжди добрий гумор, здоров'я і оцей весь комплекс. А якщо ми маємо здоров'я і добрий настрій, то ми більше грошей заробляємо. Ну так, звичайно. Тобто, да, здається, так воно несумісне, а... А якщо вже ви отак от перейшли на хвою, так, перейшли більше на хвойні, на ялини, так, ялівце, от ви казали, да, так, ще ну, там і декоративні, сосни. Декоративні кустарники. Декоративні кустарники теж мають право на життя. Але в них є, ну я знаю, мінус, не мінус, вони, от чого хвоя саме популярна? Це досить просто, по-перше, вона виділяє багато фітонцидів, які допомагають і органам дихання, ну і багато там ну це справа не 10 хвилин. І, по-друге, вони єдине, що має вигляд взимку, це хвоя. Вони вічно зелені. Да, так, ну, не треба бути садоводом, щоб зрозуміти. Троянда, яка б вона красива не була, чи гіацинт, воно відквітло. Відцвіло, і все, і вже немає. А тут зараз ми можемо... А оця блакитна ялина, вона дивитись... і взимку красива, так, і влітку, і як угодно. А, можна сказати, що зараз стали саме такі рослини модними? Чи є мода на рослини взагалі? От... Мода на рослини є, дійсно є. Спочатку, коли наш ринок був досить ненасищений, везли з Польщі, да, там, ну, прикро, але так було, з Польщі саме примітивне. Ту і смарагди, вони по цей і по свій день з'являються хітом продажів, ну я не про це. Ялівці, зараз, коли люди всього цього вже набралися, з'являється ціла когорта колекціонерів. Тобто я не просто так взяв, ну, я думаю, нас дивляться і садоводи з досвідом, я взяв щеплені форми. Uh-huh. Оце називається, Юля, щеплені форми. Uh-huh. Тобто я не знаю, кам є можливість наїхати. Звичайно, ми покажемо оту, так? Оту, яка так, біля вас. Так, дивіться. Отут, бачите, щепа. Бачите, ага, цей тип uh-huh. щеплення називається в розріз. Так. Тобто uh-huh. це... Оце був маленький отакий от, ну мені жаль, ага. Оце був маленький такий живець, ну черенок російський. Угу, угу. Він був от сюди вщеплений, ну чому так. українською називається щеплений. Угу. І потім от цьому рослині низу, це низ звичайної ялини. Звичайна ялинка, ви вона до неї прищепили. Вона обдерта. Ага. Тобто, ну, здається, палка і палка. Ні, якщо б вона була не обдерта, це була б, звичайно, зелена ялинка, що розумісно. Uh-huh. Це досить важко їх прививати. Це довго їх нарощувати. Оця маленька кулька, їй вже 3 роки. Uh-huh. І які вони потім виростають? Вони маленькими будуть чи більшими? Оця палка російською називається, оце привой, оце подвой. Uh-huh. Ну, щепа і прищепа. Так, щепа і прищепа, так? І так. Скільки років? Оця палиця буде просто товстіша становитися. Угу. Вгору вона підніметься сантиметрів на 10, не більше. А кулька, да, кулька буде наростати. Угу. І вона може скільки років жити? Ялинка ж дуже довго живе. Так. І така вона, ж буде... звичайно, буде менше трохи жити, ніж звичайні ялини. Вони по 700 років живуть, по 1000 років. Але, да, ну, я кажу, буває клієнтам, коли питають, скільки воно буде, я кажу, як не прикро це, воно буде жити довше нас. А, довше нас. Навіть оця щеплена ялинка буде жити 250-300 років. Угу. Тобто ми були не балувані в Україні, ну, в колишньому Радянському Союзі, а Німеччина, Англія, там завжди це було. Там завжди прищеплювали. Так, у нас щепили теж спокон віку. Ну, але фруктові більше дерева. Фруктові, звичайно. Угу. Бачите, скільки зараз цікавого, нового українці да. дізналися? Це в нашому бізнесі, скажімо так, це вищий пілотаж. Угу. І щеплять їх з дві мети. Ну, по-перше, ця кулька, вона в природньому виді, воно на землі. Це, по-перше... Це називається підняти на рівень очей глядача.
Угу. Тобто, ну, глядачі ми з вами, так, чи наші гості, не принципово. І друге, буває, їх щеплять і на низькому штамбі. На низькому штамбі, я не знаю. Ну, це вона маленька, дивіться. Ну, ось ця, яка у нас тут. А, дивіться, ага. Де камера. Оце називається низька щепа. Угу. Тобто, бачите, воно теж прищеплено. А, знизу прищеплено. Тож, ага, досить часто люди питають, а чому ви їх щепите? Їх неможливо вирощувати з насіння. Чому? Був такий умний дядя, називався він Мендель. Угу. Генетичне розщеплення називається. Тобто, якщо оцю кульковидну блакитну ялинку, да, на ній будуть досить справжні такі маленькі шишечки. Ну, якщо з них зібрати насіння і висіяти, генетичний розщеп піде. Угу. Тобто одна виросте така, друга звичайна, третя не блакитна, а зелена. Тобто там немає гарантії, тобто, що такий, буде те, що да, вам важкий потрібно. Шлях, це він не від скуки, це просто угу. вимушений. А скільки виживають? Ну, я маю на увазі, от ви щеплення робите, у вас же декілька підходів. Звичайно, так і є. Оці штуки, вони не дешеві. Чому? Бо коли щеплеться оцим маленьким живцем, далеко не всі виживають. У деяких культур процент великі, там 90, а деякі, от, наприклад, сосни. Угу. От може бути, бачите, оця прижилась. Угу. Така вона зараз теж да, кулькою бачите? Буде. Ага. Ну, оце, бачите, оця кульковидна, угу. А це просто була звичайна сосна. А процентом 70 її сестер не... Ой, не 70%? Ні, я поплутав. 70 прижилось. А, 70 прижилось. 30 відпало. 30 відпало. Ну, це, в принципі, непоганий відсоток, мабуть, ну, непоганий серед відсоток, селекціонерів так, вважається. Це не селекція. Не селекція. Селекція – це коли виводять нові сорти. Угу. Ну, це ж не можна вважати новим сортом. Це щеплення. Просто щеплення. А нові сорти ви виводили коли-небудь? Нові сорти я не виводив, але дивіться, є теж також така штука. Є гібридізація, є селекція. Це трохи різні штуки. Селекція – це коли виводиться сорт, який насіневим розмноженням повторює повністю материнські ознаки. Гібридізація, ми всі можемо робити гібриди. Коли мама ваша, чи бабуся, чи моя збирає дома з наших томатів насіння, це свого роду гібридізація. Угу. Тобто ви ж розумієте, що ті томати, вони росли не в ідеальних умовах, тобто їх опилювали, чи я не знаю, як правильно українське, та, напевно, опилювали. Опилення є, так, таке слово, звичайно ж, в українській мові, так. Да, їх опилювали пилком з других сортів. Угу. От, так що виводити нові сорти, навіть троянд можете і ви, якщо да. А чи потрібні особливі умови для оцих вже щеплених рослин? Ні, коли вони вже прижилися, коли вони вже на оцих... Ну, досить щільно вже схватилися, нічого важкого. Просто висаджувати в звичайний ґрунт і все. Але так, ж ґрунт так. Для сосен, кажуть, інший потрібен. Зола треба, щоб знову, була. Знову, доречно, якщо, я не знаю, знову камера наїде, можна тут показати. Нам видно, бачите, тут торфу біля 70%. Самого гумусу, ну, звичайної землі, кажучи простою мовою, тут близько 30%. А як же тоді в садок завозити торф? Так, так. Так, і потім все змінюється. Торф і у нашому розсаднику продається, ну і взагалі це не відкриття, він продається досить поширено. Але ж все одно для того, щоб собі зробити такий садок біля хати, ну, наприклад, так, із хвойних рослин, то треба розуміти, що ви посадите на торфі ті рослини, які живуть, на суміші, ті, які живуть на цьому ґрунті, які будуть потім жити, а інші, які звикли до іншої землі, ну, ґрунту, до іншого, ви вже не зможете висадити, так? Виходить, що ви повинні орієнтуватися лише ні, на такі ну, умови. Це, скажімо так, це не догма, це бажано, бажано їх з торфом. А так, насправді, от є таке в нашому бізнесі таке, як би, поняття,
Є маленькі рослини, а є такі крупноміри. Це коли велика сосна, велика туя. Вони ростуть у полях. Ніхто їх там не поливає, ніхто туди не сипе торф. І ростуть? Так, ростуть. Звичайно, вони трохи відстають від тих, що в ідеальних умовах. Тобто полив і торф. А екзотичні рослини, вони досить вибагливі. От ви казали, що справді у нас наші українці, так, наші земляки, вони так. Не так звикли до вибагливих рослин, а користувалися тим, що було у нас. Але коли почали вже завозити з інших країн, ну, там з Голландії дуже багато рослин завозиться, з там Польщі, чи з Польщі, так, то це ще нічого. В принципі, там кліматичні умови такі більш для нас, мабуть, сприятливі. А якщо це екзотичні рослини, якщо це, наприклад, з теплих країн завезені різні рослинні форми, то як тоді за ними доглядати, наскільки вони можуть прижитися у нас? Ну, екзотичні рослини – це теж досить таке розмите. Насправді, деякі рослини, які у нас відчувають себе добре, вони чомусь у нас вважаються екзотичними. Угу. Ну, наприклад, авокадо буде рости у вас? Ні, авокадо не ні. Ось, тропічні рослини. Я от зараз підберу якийсь, напевне, от та сама гортензія, так? Угу. Вона спокон віків в нас росла. Просто це була примітивна, так називаємо, древовідна на русь російською, гортензія Анабель. Є більш такі шикарні сорти, вони навіть і на гортензію вже не схожі. Вони вже можуть комусь здаватися як орхідея. Але вони виросли так, вже у нас. А в технічному плані, таке неромантично, в технічному плані вони залишились той самою гортензією. Тобто той самий температурний режим їм потрібен, той самий полив, нічого складного немає. Нічого складного. Це ті рослини, які вже багато років живуть у нас. А насправді екзотичні рослини, так, там з ними мороки вище голови. Ага. Ну, є такі рослини, які взагалі ви намагаєтесь не завозити, знаєте точно, що так, вони тут жити не будуть. От, напевне, є у продажу, я не знаю, це антиреклама, я, може, комусь зекономлю грошей. Хебе. Хебе – це така красива штучка, сукулент. Вона в нас не зимує. Тобто у Голландії вони зимують, там не дуже тепле літо, але там і досить тепла зима. А у нас замерзнуть. Так, у нас більш континентальний клімат. Угу. Знаєте ж, є таке поняття субтропічний, континентальний. Звичайно. Сибір – це суп, слава Богу, ми не там живемо. Але ж клімат змінюється. Кажуть, зараз тільки багато рослин починає вже пристосовуватись і непогано себе почувають, і у нас, на нашій території. Знову, доречно, ви, напевне, теж садоводи. Дивіться, ківі, правда, це торгова марка. Знаєте, от як неправильно кажуть, не всі апарати ксерокс. Ну, ксерокс – це торгова марка. Ківі, вона, її научна назва актінідія. Угу. Ківі досить непогано у нас росте, так? І можна плоди збирати. Просто це не та актінідія, котра росте в Італії, в Новій Зеландії, та, як вона називається, волохата. А вона гладка і трохи менша. Актінідія аргута, актінідія коломікта. Ентузіасти її вирощували з 60-х років. Угу. А з приводу, от ви вже казали про сукуленти, справді зараз дуже модно і багато хто хоче зробити в своєму садочку таку діляночку, частинку землі виділяють. Кам'янистий садок його називають, так? Хтось дуже, називає японський садок. Дуже гарно це виглядає, але ж треба розуміти, звичайно, які саме рослини будуть поєднуватися. І є справді таке поняття у садоводів, так? Коли одна рослинка не любить іншу. І кажуть, близько краще їх не садити. І якось розділяють, дивляться, що з чим може бути сумісно. Є таке, це трохи не стосується малих рослин. Є рослини безумовні агресори. Це я можу їх зараз перерахувати, садоводи з досвідом їх знають. Це горіх, він під собою все глушить. Якщо ви бачили, під горіхом навіть бур'ян дуже погано всходить і так поганенько себе відчуває. Це абрикоса, саме дичка,
культурні сорти, вони менш виділяють токсинів, і дуб. А так рослини зазвичай між собою ладять, так? Непогано себе почувають рослини, але все одно треба розуміти деякі висоту. Деякі навіть рекомендують садити поруч із іншими. От непогано у саду, коли є всі наші рідні чорнобривці. Вони нематоду вбивають, це такі черв'ячки. Вони відганяють комарів. Колорадських жуків. От кажуть, що чорнобривці навіть діють на колорадських жуків. Да, ну, це теж умовно. Скажімо так, трохи відганяють. Тобто повного капута не буде. Угу. Ну, є, певна дія є. З приводу поливу, справді потрібно розуміти, що поливати більше, які рослинки можуть обійтися і без такого активного поливу. І, мабуть, зараз дуже популярно робити собі вже автоматичний полив. І багато хто автоматичними системами користується. А з приводу поливу, як ви вирішите це питання? Чи можете ви порекомендувати, як саме краще поливати рослинки? Чи це може бути капельним шляхом? Чи це, можливо, там просто орошення? Яким дивіться, саме, як я розсаднику підходить? Поливаю, то садоводам не цікаво буде. Відрами? Ні, не відрами. Просто в нас специфіка. Специфіка садового центру. Там взагалі геть нема рослин у землі, у ґрунті. Все виглядає отак. Угу. Навіть троянди, навіть чорнобривці. Тобто ми вже досить давно прийшли до європейської, скажімо так, практики продажу рослин у контейнерах. А для себе? От чи можемо, да, чи може хотів, людина і сама так користуватися? Хотів розказати, ну, бо я практикуючий садовод, у нас у розсаднику, не у садовому центрі, а у розсаднику, це трохи різні речі, все ж росте у землі. Капельний полив досить непогано себе показав. Просто ставити його, не ставити, це справа не стільки, як сказати, передбажань, а це справа грошей. Автоматичний полив – це по грошах досить затратно. Він, ну, не копійчаний навіть на сьогоднішній день. Є зовсім круті системи, є системи зі смартфона. Є люди, там він в Іспанії, він дивиться на смартфон, він бачить, що у нього вдома. Він хоче, включає, хоче, не включає. Є повністю автоматичні там, де датчики дощу. Тобто, якщо вологе повітря, він не включається. А так ви просто можете самі вже дивитися, чи потребує рослинка полива. А рослини, вони досить по-різному потребують. От, наприклад, ті самі овочеві рослини, вони ж всі знають. Люба бабуся вам скаже, помідор не треба поливати по листу. Він цього не любить, він буде хворіти. Хвоя навпаки, хвоя, троянди, вони досить полюбляють, коли їх рошують. А так? Ви отак бризкаєте їх? Так, ми зверху, ми поливаємо зверху. А, ось як. Ага, ясно. Бачите, я думала, тільки в ґрунт поливається рослинка. Ні, ні, в якому разі. Ні, можна і в ґрунт. Но коли їх попадають краплі води, у них, як би це сказати, ну, що таке голки, Юля? Це трансформовані листові пластини. Угу. Це вони дихають, вони живуть цим? Вони дихають, вони мають можливість впитувати вологу. Угу. І я бачу, що тут малесенькі шишечки вже є, так, на цих ялиночках. Надзвичайно гарні, просто чудові ялинки шишечки, і голубого кольору, такі блакитні. Шишечки на ялинках і ягідки на ялівцях, ну, російської можжевельники. Це ознака того, що рослина вступила. Їй вже добре, вона вже прижилася. Вона вже, да, вона вже не дівчинка, ага. Вона вже дівчина. Вже підросла, так. А, Андрію, скажіть, от якщо людина хоче собі зробити, ну, на балконі, навіть на балконі зробити от собі такий садочок невеличкий. Так? І посадити собі у вазонку, виростити ось таку ялиночку там, чи сосну, наприклад. Чи це взагалі можливо зробити? І чи буде витримувати потім зиму, мороз ось ця рослинка? Чи не треба її заносити потім в квартиру? Як так, взагалі? Це можливо.
Трохи складніше, ніж у ґрунті, ну, на дачі там чи вдома. Але це можливо. Є навіть такі сорти хвої. От, до речі, оце все це може рости, так сказати, на балконі. Ну, угу. У малих контейнерах. Є навіть книжка російською, скажу назву, бо вона на російській написана. Особенності вирощування рослин в контейнерах. Тобто вона трохи більше потребує добрива і трохи частіше поливу. Ну, бо земля вона прощає, багато прощає. Тобто забув полить, да, тую, ну і забув, і забув. Їй там вдосить, вона знайде собі влагу. І мінералів вона тут знайде. Тут нічого вона не знайде. Так, а що ж потім, пересаджувати? Чи отак вона в контейнері і росте? Може і в контейнері залишить, просто потрібно буде міняти кожні 2-3 роки на більшу тару. А, просто пересаджувати і технологія така сама, як і з кімнатними квітами. І що, не замерзне взимку вона? Ні. Отак просто буде стояти і все з нею, ну, буде? У мене у садовому центрі вони навіть на землі стоять отак. Угу. Ну, не треба нічим закривати, бо знаєте ж, багато садоводів... Листяні потрібно. Листяні закривати. Це, так, кажучи нашим, ну, нашою мовою, листяні – це всі рослини, які мають листя. Листя, не голки, а листя, так. Тобто, да, це вейгела, це та сама гортензія, це троянди, угу. Спреї, ну, багато чого. І за ними ось такий дуже невибагливий догляд потрібно. Листяні, вони трохи, так, трохи на йоту більш вибагливі. А які рослини вважаються, на ваш погляд, найвибагливішими? От які з тих, які у вас є? Давайте питання розділимо. Вибагливі на що? На сонце, на все, полив. На те, щоб їх от взяти до себе, так, і за ними слідкувати, дивитися. Поливати можна вільно, але можна Ні, і забути. Я скажу, колись. Є такі рослини, да, вони в антирейтингу, скажімо так, по догляду одержують. По... Це які? Це барбарис. Угу. Тільки не полив, він одразу сохне. Це гортензія, вона не стільки вибаглива до води, до ґрунту, вона тільки росте у кислому ґрунті. Угу. Тобто її, якщо, як казав про ці рослини, вони садяться у суміш ґрунту, ну, ґрунту землі з торфом, гортензії тільки у кислий ґрунт. Це треба скільки всього знати і розуміти, пане Андрію? І ще Андрію... пухіроплидні. Ага, бачите, скільки різних назв, скільки всього цікавого можна дізнатися, але справді кажуть, що рослинки люблять легку руку, люблять господаря і дуже люблять, щоб турбувалися про них, щоб їх поливали, підрізали, щоб за ними більше доглядали. Я так сподіваюся, що сьогодні ті люди, які дізналися вперше про себе щось про ті рослини, які в них є, щось нове, вони одразу ж будуть розуміти, що можна все. Зараз дуже багато з'явилось технологій, а і ви показали такі цікаві приклади щеплень рослин, дуже гарні форми виведені. Це надзвичайно приємно, що зараз українці мають таку можливість створювати у себе ось таку красу. Тому дуже дякую вам, пане Андрію, що прийшли сьогодні до нас. Сподіваюся, не в останнє ще прийдете, порадуєте нас такою красою.